всі присутні наші прові гості. Дозвольте в цей вечір побажати всім доброго здоров'я і доброго настрою. Дозвольте усіх вас, наших співвітчизників і наших акторів, музикантів, диригентів, всіх присутніх, привітати цими чудовими святковими словами, тому що якраз ми знаходимося в часі великого християнського свята Воскресіння Христового. Привітати вас цими словами: Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! І тому що Він живий, наш Господь, Він сказав, і ви будете жити. Ми будемо жити, як віруючі Христа. Наша держава буде жити, тому що Господь наш живий. Тому що вся країна не тільки щось робить, захищає, стоїть на передові, але вся Україна молиться. І ми віримо і впевнені в цьому, що Бог почує нашу молитву. Розпочинаючи цей концерт, який принесе нам особливе натхнення, я впевнений в цьому, і особливу естетичну насолоду. Давайте, як віруючі, від імені церкви Євангелія, в якій ми знаходимося, я є пастор цієї церкви, ми помолимося і попросимо Божого благословіння. Прошу вас, давайте встанемо до молитви. Господи Бог наш, почуй нашу молитву, молитву кожного із нас, молитву цілої України. Ми молимося до Тебе. Ми усвідомлюємо, що наше життя в Твоїх святих руках. Всі обставини, Господи, всі події, які відбуваються, вони підконтрольні Твоїй божественній волі. Почуй нас. Ти випробовуєш наш народ. Ти випробовуєш цілу країну, Господи. Ти наближаєш нас один до одного. Ти гуртуєш нас, Господь, і наближаєш нас до Тебе, до себе самого, щоб ми зрозуміли Тебе як Бога любові і спасіння нашої душі. Поблагослови нас весь цей вечір. І цей концерт, нехай він буде для слави нашого Господу, нехай він розбургає наше серце, нехай він підніме свій тіля саме прекрасне, саме чудове і святе, чим наповнена людина, віруюча в Ісуса. Почуй нас, і нехай тобі буде вічна слава, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка, нехай Господь вас благословить. This is my friend, Sergei Basra. Сергій друг, Сергій Басра.
And these are my conducting colleagues, Victoria Konchakovskaya and Sergei Golodnichi. А це мої колеги, диригенти Вікторія Кончаковська і Сергій Голодничий. And these are my beautiful friends from the hospital. А це мої прекрасні друзі із госпіталю. And many of you are internally displaced people from your homes. Welcome. Чимало з вас я знаю переміщені особи, переселенці, і всіх сердечно вітаю. This concert is a gift of friends in North America. Цей концерт є подарунком від наших друзів у Північній Америці. And all of our musicians are Ukrainians. А всі наші музиканти – українці. They come from Crimea, Donetsk, Luhansk, and all other regions of Ukraine. Вони родом із Криму, Донецької, Луганської областей і буквально всіх регіонів, усіх областей України. So tonight we're going to have a musical celebration. Отже, сьогодні увечері відбудеться музичне свято. And we want you to know that you are not. Ми хотіли, щоб ви знали, ви не одні. Thank you for coming tonight. Щиро дякую за те, що ви прийшли сьогодні ввечері на цей концерт. Are you ready? Чи ви готові? Now, we have a cameraman there who's going to take a picture. Фотограф буде робити знімки сьогодні ввечері. It's going to take 10 seconds and then the concert is going to start. На перший знімок піде буквально 10 секунд, а потім розпочнеться наш концерт. And why those 10 seconds happen? Can you make sure your cell phones are turned off? І протягом цих 10 секунд подбайте, будь ласка, те, щоб відімкнути свої мобільні телефони. Вимкніть, будь ласка, мобільні телефони. Thank you.
Thank you.
Я хотів би розповісти вам історію. Many of you have suffered a great deal. Багато хто з вас чимало постраждав уже. I see people here who have lost their homes. Я бачу людей, які втратили свої домівки. And I know you, I know your names. Я знаю цих людей, я знаю ваші імена. I know people here who have suffered torture. Я знаю людей, які сидять в цьому залі. Ці люди зазнали тортур. I know people here who have severe wounds. Я знайомий з людьми, важко поранений. Many of you have been torn from your homes. Багато з вас був вирваний з корінням, з рідної землі. So I want to tell you the story of my family. Я хотів би розповісти вам історію своєї сім'ї. In 1919, my grandfather was just 16 years old and he lived close to Mariupol. 1919 року моєму дідусеві було всього 16 років. Він мешкав у подарунку Маріуполя. Communist anarchists came into the village. Комуністи-анархісти вперлися до його села. They had pistols and swords. Вони були озброєні рушницями, пістолетами, шаблями. And my grandfather saw with his own eyes his entire family perish. І на очах мого дідуся загинула вся його родина. From that family he was the only one who survived. Він єдиний, хто врятувався з усієї сім'ї. And from that village there were only two people who survived. Власне, з того села врятувалися всього двоє людей. He was filled with bitterness and depression. Він переповнювався депресією, пригніченням і гіркота. And he wondered where is God. І він задумався над тим, а де ж був Бог в цей час? But he was a Christian. Однак він був християнином. And God helped him and gave him strength. І Господь йому допоміг, і він наділив його силою. He had to make a choice. Йому належало зробити вибір. Either anger and bitterness and hate, or the way of Jesus. Чи він і далі буде ненавидити і переповнюватися злістю і гнівом, чи він обере шлях Ісуса? I'm talking about the condition of his heart. Я зараз веду мову про стан його серця, про стан його душі. And he chose the way of Jesus. Він обрав шлях Ісуса. Which is the way of love and forgiveness. А це шлях любові і прощення. It allowed him to experience new life. І це дозволило йому відчути, пережити нове життя. He met a beautiful young girl. Він познайомився з прекрасною дівчиною. And this beautiful young girl became his wife. Ця чарівна дівчина стала його дружиною. She was my grandma. І моєю бабусею. And they showed me the way of love, the way of Jesus. І вони показали, явили мені шлях любові, шлях Ісуса. Many of you here have that choice to make right now. І багатому з вас належить теж нині зробити цей вибір. I told you at the beginning of the concert you're not alone. Я вже сказав вам в початку концерту, що ви не одні. And that's because Christ is with you. І це тому, що Христос із вами. He experienced greater suffering than any of us ever experienced. Він пережив більші страждання, ніж будь-хто із нас переживе у своїм житті. He took all of the sin and suffering upon himself so that we could be free. Він узяв увесь гріх і усі страждання на себе, щоб звільнити нас. The next beautiful piece talks about how Christ is Lord. В наступному прекрасному творі мова йде про те, як Христос є, виявляє себе нашим Господом. І як Він розуміє страждання.
and how he took your burden. І як він бере на себе наш тягар. The concert tonight is going to be filled with lots of light. Сьогоднішній концерт він просто буде випромінювати світло. Beautiful music on spiritual light. Це прекрасна музика, повна духовного світла. But I just need to say one thing about that light right there. Але я хотів би буквально одне слово сказати про світло у вигляді. Somebody keeps turning it on and it actually blinds our musicians. So please don't turn on that light. Дехто постійно вмикає те світло на горі, і воно засліплює деяких музикантів, отже, будь ласка, не вмикайте більше те світло. It's like a laser. When it gets on, they can't see. Воно дещо схоже на лазер, коли вмикається світло, то музикант раптом перестає бачити. Thank you.
It's a beautiful text from Finland. Чудовий текст із Фінляндії. And it says that there are centuries of lies. І там мовиться про століття брехні. But truth shines through. Однак правда пробивається і сяє крізь цю брехню. Thank you.
Браво!